Сьогодні виповнюється рівно 130 років, відколи в Києві відкрили пам'ятник гетьману Богдану Хмельницькому. 23 липня 1888 року кияни нарешті змогли побачити постамент, проект якого створювали майже півстоліття. Кілька разів автори цілковито змінювали концепцію пам'ятника. Спершу Михайло Юзефович хотів зобразити гетьмана, тому Хмельницький на коні скидає з гори польського шляхтича. Потім від цієї ідеї довелося відмовитися, адже зібраних на постамент коштів не вистачало. Композицію спростили, залишивши тільки самого Богдана Хмельницького верхи на коні. Остаточний варіант пам'ятника створювали 2 роки, використавши 25 тонн переплавленого металобрухту. Автором проєкту став Володимир Микешин. Згідно з його задумом, гетьман мав погрожувати польському уряду, але скульптуру довелося розвернути, оскільки кінь стояв би спиною до Михайлівського собору. Наразі булава гетьмана вказує в бік Швеції. У 1888 році відкриття постаменту приурочили до 900-ліття хрещення Київської Русі.